З 1 липня розпочинається відлік 60 днів, протягом яких українці повинні сплатити податок на нерухомість за минулий 2015 рік. Визначений термін спливе 28 серпня 2016-го, але податківці рекомендують не баритися, бо після 2 місяців боржникам нарахують штраф. Обкладається податком на нерухомість тільки квадрати, що перевищують пільгову норму, а це 120 метрів квадратних для будинків та 60 для квартир. Нагадуємо, що тернополяни за кожен зайвий квадратний метр нерухомості платитимуть близько 14 гривень. Цими днями платникам податку надішлють рахунок до сплати, але зверніть увагу, відсутність квитанції не є приводом не платити нарахування. Якщо ви не отримали рахунок, зверніться до податківців самостійно.